до війни у матері був тут, ну, можна сказати, свій невеличкий ботанічний сад. Дуже багато було квітів, які вона любила і за ними доглядала. Деякі навіть приходили просто подивитись на цю красоту. Я періодично висилаю мамі фотки, як виглядає на зараз ці квіти. Напроти в дом майже нема. Цей будинок моїх батьків теж зруйнований. Його треба зносити під фундамент. Коли відбувся авіаудар, я сім'ю вивозив в місто Одесу і на ту хвилину не розумів, чи живі вони, чи не живі. Мати була в підвалі. Витягнули сусіди, дякую їм, витягнули її з підвала. Батька викинула аж на город. Як тільки було можливо, я приїхав, їх вивіз. По-моєму, троє. Сусіди витягали їх. Туди їх, я не знаю навіть, які я достав. У них тут стояв автомобіль, який вони одразу не забрали. Я згодом за допомогою друзів витащили його з гаража, цей автомобіль. Була пошкоджена трохи криша, вікна. Матір привозив, це було взимку після Нового року. Привозив сюди, вона зайшла в будинок, подивилась, навіть ще трохи повибирала своїх речей, які залишились. Були багато речей, геть зовсім нові, але за той час, яких тут не було, вони просто згнили. Тут стояла душова кабіна, бо матері тяжко, ванна, їй спеціально поставили душову кабіну, але бачите, вона повністю розтрощена. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. І залишив ікони для того, я так вважаю, хай би оберігали і подальшому цю територію, цю будівлю, поки вона не відновиться, ну, не став забирати. Наразі тут роботи дуже багато і не знаю, як і з чого це все відновлювати, що буде далі. Але батьки дуже хочуть повернутися, але розуміють, що нема куди.